таємниці у цьому випуску тижня енерго. Що згорить, те не згниє, а перетвориться на заощаджену копійку. В компанії «Хмельницькобленерго» вигідно замінили газові котли на твердопаливні. Запасів традиційних енергоносіїв на планеті все менше, отже розраховувати на їхнє здешевлення не варто. Тож мусимо якнайшвидше подбати про кардинальне здешевлення власного енергоспоживання, якщо хочемо мати світле і тепле найближче майбутнє. Нині найперше завдання – зменшити споживання дороговартісного російського газу. З цією метою на всіх державних рівнях всіляко пропагується і навіть частково фінансуються численні програми з енергозбереження. Водночас вітчизняні виробники там, де це можливо, намагаються переорієнтуватись на інші енергоносії. Приклад, першопрохідців вивчають, поширюють і запозичують. Немало зроблено для мінімізації споживання газу вже й у компанії «Хмельницькобленерго». Ми зараз знаходимося на території оздоровчого комплексу, який знаходиться у володінні «Хмельницькобленерго», і дуже було приємно відвідати котельню на 300 кВт, яка працює не на газі, а на пелетах. І сьогодні ця існуюча газова котельня, яка тут теж є, фактично, як мені розповіло керівництво «Обленерго», не використовувалась протягом всієї зими. Газ, дорогий газ, який на сьогоднішній день є, не використовується. Натомість використовуються наші вітчизняні пелети, які до того ж і виробляються тут, на території Хмельницької області. Тобто кошти, які вкладалися в спалювання для виробництва тепла, вони залишалися тут, в Україні, в тих виробників, які виробляли ці пелети. Крім того, стоїть 0,3 мегаватта котел, який також виробляється на території України. Тобто кошти були профінансовані саме в цей котел, а не пішли в мережу, в газову. Голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України Сергій Савчук у рамках ділового візиту на Хмельниччині відвідав кілька об'єктів «Хмельницькобленерго». Сьогодні мав можливість разом з командою тих професіоналів, які вже запустили проекти з відновлювальних джерел енергії, відвідати Хмельницьку обласну адміністрацію, обласну раду, зустрітися разом з Хмельницькою мерією в великому залі, де були запрошені всі представники територіальних громад з усієї Хмельницької області. І тема нашої розмови на сьогоднішній день була не лише гасло «Зробити українську економіку енергонезалежною», а показати конкретні приклади на сьогоднішній день роботи конкретних проєктів, проінвестованих, які вже на сьогоднішній день генерують електричну, теплову енергію не з газу, не з вугілля, а з інших відновлювальних джерел енергії. Лише в електроенергетиці і лише за один попередній рік було додано 120 МВт нових потужностей із відновлюваних джерел енергії, каже Сергій Савчук. Ще переконливіше аналогічні цифри у виробництві теплової енергії. Якщо взяти теплову енергію, то 2014 рік додатково ще 450 МВт по теплу з інших видів палива. Далі 752 МВт додатково в 2015 році, знову 450 в 2016 році. Тобто ми запустили великий ринок інвестицій енергетики, саме відновлюваної енергетики. В традиційній енергії за цей рік нічого не побудовано. Тому на сьогоднішній день ми бачимо, що ринок відновлювальних з точки зору інвестицій в нові потужності, він генерує сьогодні, він не лише енергію, він генерує нові можливості для інвестування, для мультиплікації всієї економіки. І сьогодні в присутності всіх керівників територіальних громад ми мали можливість передати цей досвід конкретних проєктів, закликати місцеві громади, які на сьогоднішній день володіють коштами, які отримані в результаті децентралізації, дати можливість сьогодні отримати цей досвід і показати, що кошти територіальних громад можуть бути проінвестовані в такі проекти. Після такої потужної інформаційної підготовки подоляни вирішили показати столичному гостю наочно, як втілюються ідеї альтернативної енергетики на Хмельниччині. За приклад, обрали компанію «Хмельницькобленерго», яка впродовж кількох останніх років активно здійснює заміну газових теплоносіїв на інші. Господарі та гості побували лише в одному – Ярмолинецькому РЕМі. Та на його прикладі можна простежити загальну тенденцію, що панує в обленерго.
Високопродуктивні котли, в яких використовуються відходи деревини, прийшли на заміну газовому опаленню на господарстві Ярмолинецького РЕМ. Це набагато дешевше, тим більше, що сировина для таких котлів у них переважно своя. Енергетики подрібнюють на тріски гілочки, які обрізають при розчистці повітряних ліній. В лікувально-оздоровчому комплексі компанії «Яблуневий сад» цьогорічну зиму пережили теж із твердопаливним енергоносієм. Але тутешній котел живиться пелетами. Економічний ефект ще остаточно не підрахували. Та вже очевидно, що він буде. І немалий, каже очільник «Хмельницькобленерго» Олег Козачук. Отже, хмельничанам є що показати столичним посадовцям. Це є приклад того, яким чином ми на сьогоднішній день можемо збільшувати кількість таких котелень. Це є позитивний приклад для тих інвесторів, які лише на сьогоднішній день вивчають цей досвід і знаходяться в стадії прийняття рішення, чи інвестувати в такий бізнес, чи інвестувати. Чим більше таких прикладів, тим менше газу ми спалимо, і тим більше є можливість для того, щоб інші інвестори також заходили. Тому Хмельницький Обленерго, маючи всі позитивні показники своєї роботи з точки зору утримання мереж, з точки зору передачі електричної енергії, з точки зору обслуговування своїх клієнтів, на сьогоднішній день ще і як передова європейська компанія дбає про енергонезалежність країни, про ефективне використання енергетичних ресурсів, тобто все в комплексі. І я щиро вдячний Хмельницькобленерго за те, що маю можливість сьогодні ознайомитися з роботою цієї котельні. Весна прийшла, навчання з цивільного захисту принесла. Як енергетики вчилися долати стихійні лиха. З весною повертаються в наші широти не тільки перелітні птахи, а ще й різноманітні навчання на свіжому повітрі, зокрема з цивільної оборони. Озброївшись за зиму глибокими теоретичними знаннями, ті, від кого залежить чіткий ритм нашого життя у випадку нештатних ситуацій, тепер приступають до практичних занять. Масштабне спеціалізоване об'єктове навчання з питань цивільного захисту на тему «Дії органів управління сил і засобів цивільного захисту при виникненні надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру» відбулося на базі Старокостянтинівського РЕМ. Щороку у нас на території району виникає паряд надзвичайних ситуацій, де в ліквідації яких задіяні всі наші служби цивільного захисту, а саме служба протипожежна, служба цивільного захисту, служба охорони громадського порядку, Старокостянтинівський РЕМ, Старокостянтинівська газконтора та інші служби. Успішно ліквідуються всі надзвичайні ситуації, які виникають у нас на території нашого району. Енергетики місцевого РЕМу, аварійна газова служба, медичні працівники, пожежники і, звичайно, адміністрація району – всіх не перерахуєш. Простіше сказати, хто не був залучений до цих навчань. Звісно, працівники РЕМу, як господарі, взяли в ньому якнайширшу участь. Сьогодні на базі Старокостянтинівського РЕМ пройшли об'єктові навчання з цивільного захисту з питань ліквідації надзвичайних ситуацій, які виникли внаслідок техногенних та природного характеру. Дані мероприятия були проведені з метою залучення інших структур по ліквідації надзвичайних ситуацій. В нас були залучені бригада Державної служби надзвичайних ситуацій, тобто це пожежна частина, і газовий ПАТ «Хмельницьгаз». Були розглянуті питання виникнення пожежі внаслідок обриву проводів на підстанції і проведення ліквідації даного пошкодження. Було проведено мероприятие по гасінню пожежі на трансформаторній підстанції. Дані об'єктові навчання були проведені з метою удосконалення взаємодії між штабом по ліквідації наслідків стихійного лиха в Старокостянтинівському РЕМ та службами цивільного захисту Старокостянтинівського району та міста Старокостянтинів. Сьогодні дані мероприятия було проведено в повному обсязі. В принципі, ставлю оцінку добре. Навчання трохи урізноманітили трудовий будень і для кабінетного персоналу РЕМу. За сигналом люди покинули свої робочі місця та поквапились до сховища, в якому можна певний час перечекати лихо. Комусь, на перший погляд, це може видатись забавкою. Та якщо, не дай Боже, насправді трапиться щось подібне, люди вже знатимуть, як діяти. Сьогодні на базі Старокостянтинівського РЕМу учбового полігону проведено тактичне навчання з ліквідації пожежі трансформаторної підстанції.
Залучалися на ті тактичні навчання підрозділ 19-ї державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСНС. Працівники державної служби приїхали дуже швидко і ліквідували пожежу за лічені хвилини. Мета навчань – це відпрацювання швидкої ліквідації надзвичайних ситуацій природнього та техногенного характеру. Взаємодія між службами та взаємодія між підрозділами, структурними підрозділами Старокостянтинівського району та міста. Вправлялися в умінні приборкувати стихію і на теренах Хмельницького району. Тут під орудою начальника управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Євгена Данилюка відбулося командно-штабне навчання Хмельницької районної ланки територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту області. Захід підпорядкований простій меті – навчитись ефективно реагувати на будь-яку надзвичайну ситуацію. Крім керівників цивільного захисту району, спеціалізованих служб цивільного захисту, військових, до навчання були залучені ще й працівники Хмельницького району електромереж. У ході наради, що відбулася перед полігонними маневрами, керівники визначили послідовність дій на кожному етапі ліквідації стихійного лиха. Від енергетиків в нараді взяли участь начальник служби цивільного захисту, пожежної безпеки та екології ПАТ «Хмельницькобленерго» Анатолій Манільчук і заступник начальника служби з цивільного захисту Валерій Мельник, які також несли слушні пропозиції в алгоритм загальних дій. За умовами навчання природна стихія спричинила масове пошкодження повітряних ліній у кількох селах району. Крім того, трапилась надзвичайна ситуація на території військової частини, дислокованої в районі, а також загорілись торф'яники в заплаві Південного Бугу. З усім цим букетом лих учасники навчання зуміли впоратися швидко та ефективно. Боролися з умовними пожежами і на іншому майданчику. Щоправда, це дійство було не таким масштабним, як попередні. Тут зібрали начальників дільниць енергозбутів Хмельницькобленерго. Адже не секрет, що немало пожеж у житловому секторі пов'язані з порушенням правил експлуатації електропобутових приладів, а також із неправильним монтажем електромереж всередині помешкань. Тож у теоретичній частині учасникам навчання розповіли про те, як правильно орієнтуватись в тій чи іншій нештатній ситуації, а згодом на майданчику вони закріпили свої навички володіння вогнегасником. Сьогодні, відповідно до вимог програми і тематичного плану спеціальної підготовки відповідальних осіб за пожежну безпеку, було проведено заняття з начальниками дільниць енергозбутів ПАТ «Хмельницькобленерго», теоретичні заняття і практичні заняття. Теоретичне заняття було проведено і звернуто увагу на вводи в житлові будинки і на монтаж електромереж силових та освітлювальних відповідно до вимог правил пожежної безпеки та правил влаштування електрообладнання. Так як 80% пожеж виникає в житловому секторі, а представники ПАТ «Хмельницькобленерго» виконують свої обов'язки і перевіряють як фізичних, так і юридичних осіб. Також було проведено практичне заняття по гасінню різних модельей вогнищ, пожежу класу А – легкозамистих горючих речовин і пожежу класу Б – твердих горючих матеріалів за допомогою двох типів вогнегасників – як вуглекислотного, так і порошкового. Ви купили товар і за нього розрахувалися, інакше вам його просто не дадуть. Електроенергія – також товар, і за неї треба вчасно розраховуватися, інакше вам можуть її просто відключити. Електроенергія – один з найнеобхідніших товарів, не позбавляйте себе цього. Якщо ви споживаєте електроенергію до 100 кВт на місяць, то її вартість становитиме 90 копійок за кВт-годину. А за електроенергію, спожиту вами понад 100 кВт на місяць, ви маєте сплачувати за тарифом 168 копійок за кВт-годину.